Розгляд законопроекту про ринок землі може затягнутись на 3 місяці, прогнозує голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. За його словами, в середньому розгляд однієї поправки займає 3 хвилини. Він пропонує зібрати засідання голів фракції, щоб обговорити подальші дії. Один із інструментів для пришвидшення розгляду поправок – додаткові пленарні дні. Загалом до документа надійшло понад 4 тисячі пропозицій. Найбільше від представників меншості – фракції «Опозиційна платформа «За життя» та «Батьківщина». Вони здебільшого вимагають перед ухваленням законопроекту провести референдум, на якому українці мають вирішити, бути чи не бути ринку землі. Тим часом, 2-й пленарний тиждень народні депутати розглядають проєкт закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. Він передбачає, що ринок землі буде запущений вже з 1 жовтня цього року у разі ухвалення документа. Право купувати землю матимуть лише співвітчизники та компанії, засновані громадянами України. Іноземцям буде заборонено володіти чорноземами до проведення всеукраїнського референдуму. А от концентрацію на ділі в одні руки скоротили до 10 тисяч гектарів. Раніше було дозволено купувати 200 тисяч. Такі кроки унеможливлять захоплення наділів агрохолдингами. Створення понад 200 тисяч робочих місць та залучення 10 мільярдів доларів інвестицій – такі цілі діяльності Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України до 2024 року. Урядовці представили програму своєї діяльності народним депутатам під час позачергового засідання Комітету з питань аграрної та земельної політики. Також профільне міністерство впродовж 4 років планує зрівняти зарплати людей у сільській місцевості з містами, аби таким чином стимулювати розвиток не тільки мегаполісів, а й маленьких населених пунктів. Серед пріоритетів також ухвалення 16 законопроєктів в аграрній сфері, зокрема й запровадження повноцінного ринку землі, який має залучити багатомільйонні інвестиції в економіку держави. Це реформа, ми розуміємо, на роки. З точки зору кінцевої імплементації, ми тут будемо далі спільно працювати. Є затверджений план і по земельному моніторингу, по децентралізації, по дерегуляції, все, що необхідно зробити, щоб земельний блок стимулював розвиток, в тому числі українських малих середніх виробників та українських фермерів. Принципи сталого розвитку України до 2030 року обговорять у Верховній Раді під час парламентських слухань 3 червня 2020 року. Відповідну постанову ухвалили члени Комітету з питань економічного розвитку. Зокрема, народні депутати, експерти та представники громадськості зможуть напрацювати засади державної політики, здебільшого в економічній сфері, з'ясувати цілі, базові принципи, інструменти, порядок дій та призначити відповідальних осіб за сталий розвиток країни. За результатами парламентських слухань буде напрацьований відповідний законопроект. Адже, на думку першого заступника голови Комітету з питань економічного розвитку Сергія Тарути, ключове завдання для влади – розуміння майбутнього для нашої країни. Чітке розуміння майбутнього, воно зупинить від'їзд людей, дасть розуміння, щоб кожна людина все ж таки відчувала, що у неї є майбутнє в цій країні. І тому, я думаю, що це дуже важливо нам провести ці парламентські слухання і там почути від всіх бажаючих, які пропозиції, які вони бачать майбутнє.